Жителі деокупованої Херсонщини починають життя спочатку. Люди повертаються в рідні населені пункти і не впізнають власних домівок. Від руського миру там лише вирви та розруха. Така картина і в селі Бобровий Кут, що пробуло в окупації 8 місяців. ЗСУ звільнили його у листопаді 2022-го. Заткуючи, окупанти знищували все на своєму шляху. Підло та цинічно грабували будинки, а все, що залишалось, спалювали. Так, і ось наш красивий двір, який залишився лише трава, жодної квітки, залишились ось дитини іграшки. У затишному дворику пані Ольги з пишними квітами та дитячим куточком цілів тільки паркан. Расисти не лишили в спокої її оселю, техніку вкрали, а хату спалили. У нас була кухня, ванна. Все, що залишилось, залишилась ванна, туалет, пральна машина, ось наш холодильник, стільці, які залишились, зовсім погорілі повністю. Від шкафчиків нічого не лишилося. У цьому будинку пані Оля з сім'єю пережила місяць окупації. Від обстрілів ховалися в одній з кімнат. Коли було дуже гучно, каже, бігли в погріб. Закатку винесли, все, що було там, все. Все винесли. Так, ми тут ховалися всі 10 чоловік, і плюс іще сусіди прибігали також з дітьми через городи. Після 30 днів терору російських загарбників родина виїхала. Ходили окупанти. Це важко передати. Вони заходили у двір з автоматами, могли і в дім зайти. Ну, так як дитина, то потрібно було виїжджати. А це вже нова оселя пані Олі. Родина придбала її взимку. Думали, купляти варто чи не варто, тому що там дуже багато було російських солдатів. Що вони там робили? Катували людей в погребі. У новому домі родина намагається почати життя з нуля. Обживаються в ньому від початку літа. Окупанти залишили слід руського миру і тут. Тож господарі потрохи наводять український лад. Тут скрізь то снаряди, то пулі, дуже багато всяких таких від зброї всього, уламки. Тут гори-гори сміття. Так люди наші не живуть, так не можуть люди жити. Тут гори сміття, тут скільки всього було, що назвати це, я не знаю, це був смітник, а не будинок. Синочок пані Ольги вже вирішив, буде військовим, аби до нього в дім більше не прийшли такі братні сусіди. Світлана Пархомук, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».